Привіт, Даренко, а я маю новину. Привіт, Софійко, та ви, любі глядачі, в ефірі рожеві окуляри. Дай не я вгадаю. Ти купила мені подарунок? На жаль, ні. Ти їдеш у навколосвітній подорож? Ні, Даренко, я почала поглиблено займатися йогою. Ого, круто. Вітаю тебе з новим новим життям. Але розкажи, як це? Я багато чула про неї, а також чула, що на заняттях можливо дуже часто заснути. Пропоную дізнатися відповідь на твоє запитання та інші запитання у сьогоднішньому випуску. Я думаю, як ви здогадалися, сьогодні ми говоримо про йогу. Сьогодні в програмі. Хто, коли і чому вигадав йогу? Та звідки вона прийшла? Хатха-йога, вікран-йога. Скільки взагалі існує видів йоги та які вони? Дитяча йога. А що це взагалі таке? Завжди мріяла навчитися літати. Не біда. Сьогодні ми досліджуємо флай-йогу. Шлях до гармонії душі і тіла. Неймовірно цікаві факти про йогу. Діставайте свої керемати та починайте займатися разом із нами. Рожеві окуляри в ефірі. Софійко, а ти говорила, що займаєшся йогою. А що ти знаєш про цей спорт? Ну, знаю позу лотоса і що йога – це дуже цікаво, ну і все. Та я теж цю позу знаю, вона найлегша. Ну, а ти знаєш, що йога зародилася понад 5000 років тому? Ого, я й не знала. До речі, у сюжеті Ярини Яриш ми дізнаємось, хто, чому і коли створив його. Дивіться уважніше. Мільйони людей по всьому світу займаються йогою, виконуючи різні вправи на килимках. Але навіть не підозрюють, що в цю науку було вкладено зовсім інший зміст. Тому досвідчені гуру розділяють її на дві сторони. Перша – це те, чим займається більшість. І друга – йога з великої літери. Це те, що є насправді змістом цього вчення. Про розвиток йоги сьогодні в моєму сюжеті. А з вами я, Ярина Яриш. Вчені не можуть встановити точний вік йоги. Вона виникла багато тисяч років тому і несе в собі давню мудрість. Існує безліч легенд і їх переказів про те, як людство дізналось про йогу. Першу згадку виявили під час розкопок давньоіндійських міст Хараппа, Даро і Мохеджо, коли була знайдена печатка Пашупати із зображенням рогатого божества. Виходячи із цих фактів, слід вважати, що така техніка походила з більш давніх часів, приблизно 3 століття до нашої ери. Подібні пози зустрічаються і при розкопках цивілізації Латинської Америки. На думку дослідників, слово йога походить від йодж, що на стародавньому санскриті означало зв'язок, з'єднання. Якщо коротко, то це стародавня духовна практика. Це не лише вправи, а й спосіб життя, харчування та навіть мислення. Ще одна легенда про те, як людство дізналось про йогу, каже, що саме індійський півострів насправді є історична батьківщина. Хоча практично в кожній культурі зустрічаються схожі техніки самовдосконалення особистості на різних рівнях буття. Природно, що таке глобальне навчання – це справа рук не однієї людини. Століттями воно по зернинках вбирало в себе практичні знання сотень мудреців, брамів, йогів, просвітлених гуру. Легенда про йогу як шлях до воз'єднання з Богом описується в головній книзі індуїзму Бхагавад-гіті. В цій книзі дуже просто і зрозуміло описуються три шляхи йоги, за якими людина може йти. Розвиваючись, це йога дії, карма, служіння бхакті і знання джняна. Для початку, щоб зрозуміти йогу, варто розпочати з найпростішого – хатха-йога. Це підготовча йога, тобто введення в йогу. Вона призначена для тих, хто ніколи не займався нею, але хоче розпочати і об'єднує певні пози тіла і дихальні вправи. Але про види йоги у наступному сюжеті моєї колеги. До речі, цікавий факт. Покровителем йоги в індійських віруваннях є бог Шива. Він і вважається першим йогою. Наступним, кому вдалося освоїти його, це був Рибалка Шрі. Каже, що він 12 років вивчав його, а потім ще 500 років передавав усім іншим живим істотам. В історії йоги як науки гармонії тіла і душі в наш час зіграв вирішальну роль Шрі Тирумалай 1888-1989, який був наставником основних видатних вчителів останнього століття Айнегара, Патапхи Джойса і Дешикачара. 85% сучасної йоги базується
базується на їх методиках, які пізніше почали модифікувати інші послідовники. Він вважав, що будь-яка людина може навчитись цієї науки і успішно це доводить на своїх учнях. Прожив батько вчення 101 рік, до останнього дня зберігаючи ясність розуму, бадьорість духу і хороші фізичні дані тіла. Підсумовуючи усі легенди виникнення йоги, у мене є питання. Чим займається більша частина людей, закручуючи тіло в неймовірні вузли на килимках? Відповідь ховається в знаменитому вислові Потапхи Джойса. Практикуй і все прийде. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей. Па-па-па-па! Ну що ж, про історію йоги ми знаємо все. Тепер залишилось обрати напрямок. А що за напрямок? Ти мені не розповідала? Ну, якщо ти не знала, в йозі існує більше 20 різних видів. Ого, ні. А ти що, знаєш усі 20? Ну, знаю я одну. Я знаю, як вона називається. Це поза Врік Шасана. О, дивимося вже. Йога – це неймовірне заняття, яке допомагає не тільки тримати тіло в тонусі, а знайти баланс усередині. А якщо вам щось не сподобалось з першого разу, то, можливо, ви просто вибрали не той вид? Усім привіт! Мене звати Вікторія Врамчук. І сьогодні ми поговоримо про види йоги та зможемо обрати саме той, який підійде вам. Зазвичай йогу ділять на дві базові групи – м'яка та динамічна, до яких відносяться різні напрями цих занять. У чому ж різниця між ними? Якщо ви подумали, що в першому випадку ви просто лежите на подушці, а під час другої займаєтесь активним спортом, то я точно маю трохи пояснити. М'яка йога – це більше про розслаблення, а не про інтенсивні вправи. Її найголовніша мета – це дихання та гнучкість. Тому вона підійде кожному, незважаючи на вік та фізичний стан. А от динамічна йога – це вже більше про рух та активність. Хоча вам не потрібно боятися, що вже на другому занятті ви будете бігти марафон. Хоча, жартую. Але для неї потрібно докласти набагато більше зусиль. Але якщо ви подумали, що це все по видах йоги, то готова вас здивувати, що існує понад 20 видів йоги. І це лише найбільш популярні. А серед них уже сотні років для новачків виділяється саме хатха-йогу. Це також найпопулярніший вид йоги. Її дуже люблять початківці, адже вона не важка і водночас виконує головні завдання. Виконання базових поз, які ще називають асан, з регуляцією дихання. Однак не лише хатха-йога зменшує стрес, розвиває гнучкість та зміцнює хребет. Але якщо це для вас занадто важко, то придивіться до бікрам-йоги. Вона проводиться у приміщенні, де температура сягає 38-40 градусів, хоча кімнатна температура 22. Також там має бути підвищена вологість. Це найкращий комплекс для схуднення у йозі. Та перед тим, звичайно, потрібно проконсультуватися з лікарем. Однак, якщо ви хочете більше активностей, але не так сильно потіти при цьому, то вам підійде віньяса-йога. Її теж часто використовують початківці, адже тоді ви постійно рухаєтеся, недовго затримуючись в одному положенні. Тому нудьгувати точно не доведеться. При цьому ви постійно слідкуєте за диханням, тому такі вправи також підходять як своєрідна медитація. А ви знали, що є йога-суперстар? Не повірите, але багато зірок люблять нею займатися. От, наприклад, Мадонна, Дженніфер Еністон та Кейт Хадсон могли зустрітися під час занять кундаліні-йогою. Під час занять кундаліні-йогою ви навчитеся не лише медитувати та співати мантри, але й правильно дихати. Ви повинні робити це ніздрями почергово. Виглядає це десь ось так. Ми про стільки активних видів йоги поговорили, що я геть забула розповісти про один із моїх улюблених – про інь-йогу, де найголовнішим завданням є сидіти. Уявляєте? А річ у тому, що ви можете просидіти в одному асані від 1 до 10 хвилин, а всі вправи спрямовані на стегна, таз та нижню частину хребта. Крім цього, інь-йога вчить відпускати емоції та заспокоювати свій розум. Тому, якщо вас часто хтось може розізлити, раджу.
Але найбільше мені сподобалась дог-йога. Під час неї ви буквально займаєтеся своїм домашнім улюбленцем. А взагалі йога – це заняття, яке варто спробувати кожному. А з вами сьогодні була Вікторія Врамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па! Ну що ж, Софійка, урочисто я повідомляю, що готова займатися йогою. Ого, яке рішення! Ти ж казала, що це так складно і можна заснути. Ну, так. Ну, зі сном я розберуся, але чи мене приймуть? Не турбуйся, є дитяча йога, і там асани не такі складні. І, до речі, приймають з 3 років, уявляєш? О, то зовсім скоро я свою меншу сестричку можу взяти. А точніше, через 2 місяці та 1 рік. Детальніше про дитячу йогу у наступному сюжеті. Хочете зміцнити тіло своєї дитини і покращити функції мозку? Рекомендую до вашої уваги дитячу йогу. Так-так, йогою можуть займатися і діти. Про користь дитячої йоги розповім вам я, Софія Врамчук. Дитяча йога – вільний помічник у тренувальному залі і у повсякденному житті. Існують асани, які допоможуть дитині заспокоїтись і зібратися з думками. Наприклад, перед написанням важливої контрольної чи публічним виступом. Виконання асан допоможе малюку змінити негативні емоції. А заспокійливі пози утанасана, шавасана чи йога мудрасана підготують дитину до здорового та міцного сну. Напевне, у вас з'явилося питання, а чим же відрізняється дитяча йога від дорослої? Відповідає, під час заняття дитина не може травмуватися, а навантаження на кістки мінімальні. Цікавий факт. В Індії на батьківщині йоги з новонародженими займаються лише одиниці. Це жінки, які передають свої знання від бабусі до доньки і онука. Йогу для новонароджених практикують з перших днів життя малюка і називається вона бейбі-йога – гімнастика в маминих ручках. Дитячою йогою можуть займатися всі діти, починаючи з 3 років. Вона допомагає бути більш посидючим та уважним. Як це все працює, пропоную дізнатися у тренера. Чи правда, що йогою можна займатися з народження? Яке гарне питання. Найкраще йогою займатися від 4 до 4-5 років. Тому що дитина більш зосереджена і з нею буде простіше робити вправи, які пов'язані асани, називаються в йозі. Розкажіть про тривалість заняття. Тривалість занять з маленькими дітьми десь 30-40 хвилин, з підлітковими десь година часу. Йога в домашніх умовах – це реально? Реально, але краще займатися в групі, щоб були однодумці, дівчатка, хлопчики, де в ігровій зоні все відбувається заняття з дітьми. В підлітковому віці також краще в групі займатися, але можна займатися і вдома. Чим дитяча йога відрізняється від підліткової? Методикою відрізняється, повністю там різна методика. Дитяча йога – це ігрові, більшості елементи додаються, а підліткова йога, там вже йде більше спілкування, вже такі асани більше, ніж дорослої йоги. Ще одне наголошення. Дитяча йога – це незвичайний комплекс вправ. Кожне заняття дитячою йогою – це політ на місяць, пошук скарбів або порятунок принцеси від злодія. Ну що ж, дорогі глядачі, хочете мати гарне самопочуття та хороший настрій – займайтеся йогою. І пам'ятайте, що лише регулярне виконання асан дасть результат. А мене, нагадую, звати Софія Врамчук. Па-па! Даринко, мені тепер трохи моторошно. А що таке? Що сталося? Ну, я побачила декілька вправ у флайозі і злякалася. Вони там висять вверх ногами, ледь-ледь торкаючись землі. О, то вони спочатку стоїть кажанами, потім бетменами, потім суперменами і аж тоді нормальною людиною. Цікавенько!
Цей вид йоги подарує вам легкість і приємні відчуття. А ще це відносно молодий напрямок. Займаючись ним, ви немов літаєте у повітрі. За останні роки він став популярним і в нашій країні. Майже у кожному фітнес-центрі вам запропонують схожі заняття. Здогадались, про що я? Так, сьогодні я, Каріна Хольвінська, розповім вам і буду займатися флай-йогою. Не перемикайте! Історія флай-йоги розпочалась у 90-х роках 20-го століття з експериментів Крістофера Харрісона, який був американським гімнастом та бродвейським актором і все життя захоплювався йогою. Після численних виступів він і вся команда відчували сильну втому, але варто було повисіти в полотні вниз головою, як з'являвся приплив сил та енергії, та покращувався настрій. Своє пристосування він запатентував і назвав антигравіт-гамак, а методику – антигравітаційна йога в повітрі. Крістофер розробив гамак та кілька напрямків – флай-йога, пілатес, рестарайтив. У першому виконується асана, у другому – вправи пілатес, а у третьому – просто оздоровчі вправи. Цей вид йоги сподобався багатьом, а інформація про нього розлетілась по всій земній кулі. І сьогодні польотом у повітрі займаються більш ніж 50 країнах світу. Заняття проходять на спеціалізованих полотнах. Їх часто називають гамаки. Іноді використовуються йога-гойдалки, де є додаткові петлі для рук і ніг. Існують різні програми – розтяжка, йога, а також силові тренування. Складність полягає в незвичайному навантаженні і необхідності тримати рівновагу. Гамак для флай-йоги виготовлений із шовкової або іншої міцної тканини і може витримувати від 100 до 300 кг. Цей девайс діє як гойдалка. Розгойдуючись на ньому, людина перебуває у стані польоту. А він, у свою чергу, дає легкість, розслаблення та спокій. Як і інші види фітнесу, заняття в гамаку підходять для різного рівня підготовки. Відверто кажучи, найскладніше – це довіритися полотну і інструктору. Це можна порівняти з першими спробами їзди на велосипеді або катання на ковзанах. Під ногами немає твердої опори і часто думаєш зовсім не про вправу, а про те, як би не впасти на підлогу. Крім того, незвичне положення змушує шукати нові точки опори, що додає хвилювання. Саме з цими думками і доводиться боротися на першому занятті. Я теж сьогодні спробую, але після інтерв'ю. Як відбувається заняття з флай-йоги? Кожне заняття починається з розминки, потім іде основна частина, на якій ми робимо різні види вправ, і потім заминка. Чим корисні такі заняття? Заняття з флай-йоги допомагають розвинути гнучкість, силу та координацію руху. З якого віку можна займатися? Насправді заняття підбирається під вік дитини, мінімальний вік – це 4-5 років. Кому не підійде флай-йога? Якщо у вас є серйозні проблеми зі спиною, з хребтами, з артеріальним тиском, тоді слід порадитись з лікарем перед тим, як займатися гамаком. Але будь-які індивідуальні заняття можна підкоригувати під потреби людини. Пропоную від теорії перейти до практики. Продемонструйте декілька вправ. Добре, пішли! Йога в гамаку дає людині дуже багато. Займаючись регулярно такою практикою, ви не тільки зробите свою поставу стрункою, рівною та красивою, але й зміцните своє здоров'я. Так що беріть зручний одяг і літайте! А з вами була я, Каріна Хольвінська. Бажаю вам гарного настрою і легкого польоту. Па-па-па-па! Софійко, ну мені настільки сподобалась тема з йогою, що я вирішила пошукати, факти про цей спорт. І знайшла декілька, але дуже цікавих фактів про йогу. Ну, я знаю, що день йоги 21 червня і все. Друзі, а ви знали, що йога допомагає покращити тиск та імунітет? А ще нею можна займатися навіть із собаками. А це ще не всі цікавинки, які я вам сьогодні розповім.
Усім привіт! З вами я, Діана Гриньків. І сьогодні ми дізнаємось про його те, що можуть не знати навіть ті, хто її викладає. Взагалі, йога – це не тільки фізичні вправи, а й єднання тіла з чимось духовним усередині. Саме такий сенс вкладали ті майстри йоги, які першими вигадали це заняття. Вони перекладали слово йога як союз, злиття чи зв'язок. І тому виникало бажання зробити щось більше, ніж сісти в позу лотоса, як у буддизмі чи індуїзмі. А вже Захід перетворив йогу на щось більш спортивне. До речі, поза лотоса, про яку ви точно неодноразово чули, є найпопулярнішою у всьому світі. А також в ній сидять творці таких релігій, як індуїзм та буддизм. А ви знали, що йозі понад 5 тисяч років, і деякі науковці переконані, що нею почали займатися не в Індії і не в Латинській Америці, а значно давніше деінде. Цікаво, для них це була ранкова руханка чи щось важливе? До речі, якщо ви не знаєте, який вид спорту обрати, то придивіться саме до йоги. Це універсальні вправи, які підходять кожному, незалежно від віку чи стану здоров'я. Тому ви можете займатися нею навіть зі своїми бабусею чи дідусем, адже там не треба ніяких активних рухів чи додаткових атрибутів. А для початківців найкращою буде хатха-йога. У ній більше уваги приділяють фізичним вправам, які позбавляють тіло від напруги. Досвідчені йоги досить часто лякають людей, особливо лікарів, адже такі майстри надовго можуть затримувати своє дихання і навіть зупиняти своє серцебиття. Чесно кажучи, це виглядає трішки моторошно. А ви помічали, що йоги досить рідко хворіють? Вони зрозуміли, що більшість хворів виникають саме через неправильне дихання, тому вони використовують пранаями. Це спеціальні техніки дихання. Окрім того, що йога допомагає загострювати розум та краще концентруватися, вона дуже гарно впливає на ваше здоров'я. Люди це зрозуміли та давно почали використовувати для підготовки підводників, космонавтів, рятувальників і розвідників. Цікаво, а космонавти, які перебувають за межами планети Земля і далі займаються йогою? Йога – це настільки популярне заняття, що у найбільшому йога-класі взяло участь аж 35 тисяч осіб. Відбулося це у місті Нью-Делі 2015 року на Міжнародний день йоги. До речі, ви знали, що він настає щороку 21 червня? Якщо ми вже заговорили про цифри, то аби стільки людей могли займатися йогою, у світі працює близько 53 тисяч вчителів з йоги. До речі, його часто плутають з одним видом спорту – пілатесом. Насправді це зовсім неправильно, адже під час йоги ви можете заглибитися у себе, а професіонали стверджують, що справжнім завданням йоги є зупинка розуму. А от пілатес – це ті фізичні вправи, які укріплюють ваше тіло та корпус. Спільного в них мало, і вони точно не однакові. І на завершення важливе правило про йогу. Під час занять не можна відкривати рот, хіба що вам потрібно щось сказати. Завжди потрібно дихати тільки носом, інакше не буде потрібного результату. Ну а з вами була я, Діана Гриньків, і це були факти про йогу. Па-па! Я готова відвідати своє найперше заняття. А це крута ідея, і на цьому пропоную прощатися. А з вами були дві ваші улюблені, невгамовні та незмінні ведучі. Я, Даруся Попко, та моя улюблена коліжанка. Я, Софія Кащишин. Дивіться на світ разом з нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!